19 березня в урочистості святого Йосифа в каплиці Львівської митрополитчої вищої духовної семінарії святого Йосифа у Брюховичах відпустову святу месу очолив генеральний вікарій Львівської архідіецезії отець інфулат Юзеф Павлічик, котрий також відзначає сьогодні свої іменини. Служили настоятель митрополитчої базиліки отець прилад Ян Нікель, префект семінарії отець Петро Дохтич, священники із семінарії та які служать у Львові. Проповідь виголосив настоятель дому отців Палотині в Брюховичах отець Петро Ворва. Серед прибулих гостей була присутня генеральна настоятелька згромадження сестер святого Йосифа Юзефіток, сестра Яна Пшетак. Після Євхаристії відбулася адорація пресвятих дарів, а потім процесія з фігуркою святої родини. На завершення відмовлено акт завірення святому Йосифу покровителю семінарії, який щороку поновлюється в цю урочистість. Окрему подяку було складено жертводавцям та вірним, котрі моляться за вихованців та викладачів семінарії. Ісуса,